Російська Федерація атакувала Україну керованими авіаційними бомбами. Під ударом опинився Харків та Костянтинівка. На жаль, не обійшлося без постраждалих та загиблих. Тим часом до Російської Федерації завітала бавовна. Дрони уразили завод у Білгородській області. І крім того, українські розвідники провели серію успішних ударів по техніці та живій силі окупантів на Харківському напрямку. Про це, а також про нову військову допомогу від Німеччини говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 11 червня. Дякую, що обираєте канал «Січас». Мене звати Анна Ткаченко. Одразу прошу вас оформити підписку, поставити вподобайку і рушаємо обговорювати термінові новини. Отже, у Харкові в лікарні помер 77-річний чоловік, якого вчора, 10 червня, з-під завалів після ворожого удару кабами діставали рятувальники. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Сінігубов. Чоловік отримав численні закриті переломи. Внаслідок обстрілу постраждали всього 7 людей. Пошкоджено 35 будинків, 86 гаражів та 22 автівки. А у сусідній Дніпропетровській області в місті Нікополь під час артобстрілу постраждала 87-річна жінка. Як розповідає керівник УВА Сергій Лисак, у неї множинні осколкові ураження, госпіталізована вона в стані середньої тяжкості. Ворожі снаряди потрощили приватні будинки, господарські споруди та парники. Крім того, зачепило лінію електропередач. Неспокійно було і на Луганщині. Звільнене Невське окупанти обстріляли з авіації. Також село, де ще залишаються люди, зазнало обстрілів з мінометів та артилерії – ствольної та реактивної. Про це повідомив голова УВА Артем Лисогор. Крім того, мінометний вогонь противник вів по Стельмахівці, Куземівці та Макіївці. 6 керованих авіаційних бомб противник спрямував по Серебрянському лісу. Крім того, на Куп'янському напрямку загарбники атакували за підтримки авіації. Сили оборони відбили всі 8 атак. Продовжує загарбник атакувати Донецьку область. Вчора, 10 червня, росіяни завдали авіаудару по Костянтинівці. Поцілили по житловому мікрорайону, про це повідомляє обласна прокуратура. Згідно з попередніми даними, терористи атакували КАБом 500 з універсальним модулем планування та корекції. Внаслідок удару постраждали 5 мешканців. Було госпіталізовано чоловіка 65 років та жінок віком від 63 до 88 років. У постраждалих діагностовано черепно-мозкову травму та множинні різані рани тіла. Пошкоджено щонайменше 13 багатоквартирних будинків, в оселях вибиті вікна та шибки. Неспокійно було і у Запорізькій області. Голова ОВА Іван Федоров розповів, що двох жінок та чоловіка поранено під час атаки росіян по Пологівському району. Всього впродовж доби окупанти 548 разів вдарили по області. Під ворожим вогнем, зокрема, перебували 10 населених пунктів. Так само 10 повідомлень надійшло щодо руйнування житла цивільних мешканців. Тим часом на Сумщині вночі та зранку сьогодні росіяни здійснили 6 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Як повідомив керівник апарату ОВА Ігор Кальченко, зафіксовано 16 вибухів. Обстрілів зазнали Хотінська, Лебединська, Білопільська, Краснопільська та Ісманська громади. Ну а південь країни теж потерпав від атак Російської Федерації. Так, ввечері 10 червня ворог здійснив ракетний удар по Горохівській громаді Миколаївської області. Її голова Віталій Кім розповів, що внаслідок удару виникла пожежа господарчої споруди та сухої трави, яка була оперативно ліквідована. Крім того, відомо, що вибуховою хвилою та уламками пошкоджено 4 приватних домоволодіння та 1 автівку. Постраждалих, на щастя, немає. Рухаємося далі до новин у Росії. До Білгородської області сьогодні, 11 червня, завітала бавовна. Після оголошення повітряної небезпеки місцеві медіа опублікували фото та відео з пожежею. Ймовірно, спалах стався у селищі Октябрьський Білгородського району. Місцеві пабліки пишуть, що після удару дрону горить цукровий завод. Тим часом Міноборони РФ заявляє про збиття 1 БПЛА. Також у мережі пишуть, що ЗСУ нібито атакували кілька населених пунктів Шебекінського округу. Так, у самому Шебекіному після прильоту снаряда пошкоджені 3 приватних житлових будинки, вибито вікна і на території одного з домоволодінь осколками пошкоджено гараж. У селі Нова та Волжанка безпілотник нібито скинув вибухівку на території приватного дому, пошкоджено кілька господарських споруд. Про це у своєму телеграм пише губернатор В'ячеслав Гладков.
І крім того, він додає, що атаковане безпілотниками ще й селище Красне. Внаслідок цього удару пошкоджено сільськогосподарське підприємство. Тим часом українські розвідники нанесли серію успішних ударів по живій силі та техніці окупантів на Харківському напрямку. Про це розповідає Головне управління розвідки. Як зазначається, на відео показана робота воїнів підрозділу ГУР «Гоуст». Живу силу ворога розвідники перетворюють у неживу і безсилу. Нищать спостережне обладнання росіян, знаходять замасковану у лісі бронетехніку окупантів та негайно завдають прицільних ударів по ній. Крім того, у мережі з'явилися нові супутникові знімки ураженого українськими розвідниками 9 червня Су-57 в Ахтюбінську, це Російська Федерація. Як виявилося, на аеродромі окупантів перебували ще 2 літаки аналогічного типу. Про це, зокрема, сповіщає канал The War Zone. Як і на знімку ГУР, на цьому видно обгорілі сліди і невелику воронку зліва від кабіни середнього літака. Журналісти зазначають, що вибух і особливо шрапнель від такого близького вибуху найімовірніше проробили б у літаку дірки та заподіяли б інші пошкодження. Також у виданні помітили ще один обгорілий слід у задній частині літака, який виглядає як невелика дірка від удару в бетоні. Журналіст Говард Альтман зазначає, ширші зображення до і після пропонують набагато більше контексту і можливостей для порівняльного аналізу. Ну і тепер же до новин від партнерів нашої держави. Німеччина у найближчі місяці передасть Україні системи протиповітряної оборони, ракети та боєприпаси до захисту критичної інфраструктури. Про це заявив канцлер Олаф Шольц під час конференції з відновлення України в Берліні. Цитую. «Ми поставимо в Україну третю систему ППО «Петріот», установки «Айріс-Ті», «Гепард», ракети та боєприпаси. Все це в наступні місяці та тижні поїде в Україну», – сказав Шольц. Крім того, він повідомив, що Німеччина відправляє більше систем протиповітряної оборони, ракет та боєприпасів, аби зміцнити оборону Києва від шквалу російських атак на міста та критично важливу інфраструктуру. Ну і крім того, представник Міністерства закордонних справ Німеччини заявив, що уряд країни та Європейська комісія підпишуть угоду щодо збільшення фінансування Центру комплексного реагування для України до 75 мільйонів євро. В рамках цієї ініціативи буде сплачено придбання українського обладнання для розмінування міст та сіл, а також захисту атомних електростанцій та підтримки енергопостачання після ворожих нападів на наші енергетичні об'єкти. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте у коментарях під цим відео. Ви знаєте, де їх шукати. Не скупіться на свої вподобайки та активніше підписуйтеся на канал «Сейчас». Наперед дякую вам за це і до зустрічі у нових дайджестах.